19:30 за Києвом. Дякую, що залишаєтеся разом з нами. П'ятниця, прямий ефір. Все найголовніше далі. 112.ua – головна сторінка нашого сайту, за допомогою якої ви можете звернутися і поставити питання нашим гостям, обов'язково почути відповідь в прямому ефірі. Також на нашому сайті 112.ua ми звертаємося до вас щодня з питанням доби. Звісно, воно формується у зв'язку з тією інформацією, яка з'являється в інформаційних стрічках. Питання сьогодні звучить наступним чином. Чи повинна Україна повертати Росії борг Януковича? Давайте подивимося, як ви вже почали відповідати. Перші результати маємо проміжні. Я так розумію, що так, проголосували 63%, ні, вважають 37%. Не знаю, яким аргументом послуговувалися ви, але, можливо, ваша точка зору буде змінюватися в залежності від того, що почуєте від наших гостей. Сьогодні в цій студії Юрій Мірошниченко, народний депутат України, опозиційний блок. Вечір добрий. Доброго вечора. Олександр Мирний, народний депутат України, сьомого скликання «Нова Свобода». Вас також вітаємо. Доброго вечора. Ну, давайте все ж таки відштовхуватися від тієї інформації, яку сьогодні почула від Арсенія Яценюка. Каже, що якщо Російська Федерація не погодиться на умови реструктуризації боргу, Україна запровадить мораторій на виплату 3 мільярдів доларів, які в 2013-му взяв у Росію кредит тодішній президент Віктор Янукович. Про це сьогодні, нагадаю, почула від прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Пряма мова. Далі. В тому випадку, якщо Росія не погодиться на відповідну реструктуризацію, уряд України запровадить мораторій на виплату Російській Федерації 3 мільярдів доларів боргів. Також ми очікуємо на прийняття рішення Міжнародним валютним фондом щодо зміни політики кредитування по відношенню до тих країн, які мають відповідні фінансові протиріччя з кредиторами на кшталт того кейсу, який у нас є зараз з Російською Федерацією. Пане Олександре, як вважаєте, ну, пригрозити мораторієм – це, звісно, добре, але треба прораховувати, яким буде можливий наступний крок з боку Російської Федерації. Можна на місяці все ж таки залишається наш сусід. Абсолютно правильне питання. Яценюку з його нульовим рейтингом зараз можна заявляти все, що завгодно. Що на Марсі є життя і так далі, і так далі. Розумієте, є міжнародні інституції. Як би сам це подобалось чи не подобалось, Україна, підкреслюю, Україна брала кредит. І замість того, щоб диктувати в камери телебачення Російської Федерації агресору, підкреслюю, агресору, який напав на нашу країну, що вона має робити, то, мабуть, треба або оголосити про те, що Росія на нас напала, тоді у нас з'являються підстави не повертати борги, скоріше за все, або сідати за стіл переговорів. Тому що, вибачайте, це не мораторій, це дефолт. Якщо країна не повертає свої боргові зобов'язання, то вона оголошує дефолт. Те, що зробив, наприклад, Кличко в Києві, коли він сказав, що ми не будемо повертати гроші. Вибачте, Арсеній Петрович, мабуть, мав би спитати у людей, що йому робити, як, наприклад, робить ваш телеканал. А я думаю, що якраз місцеві вибори могли би дати відповідь Арсенію Петровичу, чи він має право взагалі на такі заяви. На жаль, це чистої води популізм, це бажання сподобатись або бажання населити тим людям, які прийдуть замість нього розгрібати все те, що він, вибачте, наваяв. А прийдуть чи прийдуть, і коли прийдуть, і хто прийде? Політично-економічна відповідальність за такий, можливо, анонсований крок. Ну, я погоджуюсь з Олександром. Цей крок називається не мораторій на виплати. Цей крок в міжнародному фінансовому праві називається дефолтом. Тобто відмова платити по боргах будь-якої держави або навіть корпорації називається дефолтом. Які будуть наслідки? Ну, я дуже сподіваюся, що наш прем'єр і наш міністр фінансів підготувалися до цього. Оскільки безперечно, буде вимога оплатити, не виключено судові рішення міжнародні, не виключено за наслідками цих рішень і арешт майна України. І крім того, що ми не розраховуємось і маємо ці певні проблеми, ще й погіршуємо в такий спосіб свій фінансовий міжнародний рейтинг. Тобто, коли ми говоримо про залучення інвестицій, коли ми говоримо про відсотки, за якими може Україна чи не може кредитуватися, то безперечно цей фактор фактично унеможливить нам робити міжнародні запозичення, крім МВФу, якщо знову ж таки домовляться, і значно погіршить репутацію України в світі.
І мало того, дуже прикро, тому що я вважаю, що треба з повагою ставитися до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра, отже це наші очільники, наші інституції державні. Але мені здається дуже небезпечно, коли людина в такому статусі використовує такі маніпулятивні гасла типу «борг Януковича». Ну, тобто ви розумієте, що це певне емоційне забарвлення, яке фактично не відповідає дійсності. Це був борг України, який був зарахований. Це є борг України. Це не був, це є так, борг. Він є на даний момент. На жаль. Позика була України, яка надійшла в бюджет України. Як ними розпоряджалися цими коштами, можна досліджувати, якщо були порушення, відповідно, і правоохоронні органи застосовувати. Але говорити про те, що це персональний борг якоїсь людини, навіть якщо вона була президентом, воно некоректно. Угу. Але дійсно коректно зараз нагадати нашим глядачам про питання нашим гостям. Нагадую, питання не мені, а все ж таки народним депутатам, які присутні в цій студії. І вже давайте згадаємо, як відреагували в Кремлі на цю заяву Арсенія Яценюка. Там знову пригрусили оголосити дефолт України. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков наполягає, що невиплата Україною боргу Росії буде означати дефолтну ситуацію, вкотре наголошує, що це саме державний борг, а не приватний. На чому наполягає Україна? Йдеться про 3 мільярди доларів, давайте нагадаємо, які уряд Азарова запозичив Росії наприкінці 2013 року. Міністр з фінансів США закликав в Москву реструктуризувати цей борг, однак в Кремлі відмовились. А Арсеній Яценюк раніше наголосив, якщо Росія не погодиться, то Україна накладе на його виплату мораторій. Ну, це те, що сказали ви. Можливо, ця думка буде змінена з огляду на ці заяви? Це питання не чиєїсь думки, це міжнародні правила. Так діє фінансовий міжнародний сектор. Якщо хтось взяв в борг і не віддає, ця ситуація називається дефолт. А можна розглянути ще один варіант? От у мене таке враження, що пан Яценюк хоче якимось чином загострити ситуацію, яка зараз існує, наприклад, на дипломатичному полі, коли Україна, в принципі, може сказати, що вона десь починає перемагати Росію. Чому би не дати зараз козирі Росії звернутися в міжнародні, підкреслюю, інстанції? Ви розумієте наше відношення до Росії? Ми кажемо, називай країну агресора агресором. Кажи, що йде війна. Але працюючи з Російською Федерацією, не накладаючи жодних практично санкцій на російські компанії, давати такий пас Російській Федерації для того, щоб вона зверталася, підкреслюю, в міжнародні організації, які однозначно визнають Росію правою, ну це, вибачте, оце якраз є рука Москви, це якраз є робота на Кремль. Оці заяви Арсенія Петровича Яценюка. Ви там десь побачили якесь свідоме рішення, свідому провокацію, пане Юрію, вам так не здається? Бо, ну, можливо, дійсно не дурні люди очолюють відомства. І дуже обережно ставлюся до таких оцінок. Тому що, ви розумієте, не хочеться і в очах наших громадян, і в очах міжнародних експертів дискредитувати наш уряд. Мені дуже не хочеться його дискредитувати. Але не констатувати той факт, що це точно не в інтересах України, і що це точно може бути використано так, як сказав пан Олександр, де репутація України постраждає, де може постраждати український бізнес, який не зможе брати запозичення на певні свої інвестиції, на розвиток економіки. І я думаю, що це, ну, не хочеться говорити такі слова образливі для прем'єра, але це не додає. Не додає йому, не додає уряду і не додає Україні. А що, можливо, дасть суспільству наступна інформація про можливі справи? Генпрокуратура хоче допитати нардепа Володимира Парасюка в двох кримінальних провадженнях щодо протидії співробітникам правоохоронних органів та за фактом викрадення людини за володіння особистим майном. Про це сам депутат повідомив в ефірі нашого каналу. За словами Парасюка, повістки з викликом на допит він вже отримав. Тепер очікує на подання ГПУ до парламенту для отримання дозволу на проведення слідчих дій чи ймовірне затримання. 9 листопада ми викликали безпосередньо Парасюка по львівській справі, тобто похищення людини, працівника Служби безпеки України. Він не з'явився до нас. На сьогоднішній день ми викликали його помічника-консультанта, також у львівській справі, щодо похищення працівника Служби безпеки України. Він також, його помічник-консультант, до нас не з'явився. Я думаю, що в 20-х числах листопада
ми також викличемо пана Парасюка уже у цих всіх трьох кримінальних провадженнях. Наразі він у нас не є підозрюваним. Ви знаєте, що у нас існує особлива процедура щодо притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів України. Наразі він викликається у якості свідка. Ну, а далі вже будемо дивитися, як у нас буде відбуватись допит, які дані будуть надходити. Це вже почули, і вже відповідь є офіційна, принаймні на цю хвилину там представника Генеральної прокуратури України. Нагадаю, це помічником прокурора Владислав Куценко. Зараз починають, будуть говорити, якщо в контексті минулих справ і пана Масійчука можна згадати, так, і пана Сиротюка, вбачають політичне підґрунтя в цьому? Чи це виключно є факт зловживання, є факт порушення і має відповідати за законом? Ви знаєте, мене потішила фраза, що відносно депутатів є особлива процедура. Особливо арешт Мосійчука показав, що дійсно це особлива процедура. Це елементи шоу, це необхідний антураж і так далі, і так далі, і так далі. А відносно того, чи вбачається політичне переслідування, врешті-решт, давайте оперувати все-таки фактами. Дуже би не хотілося, щоби ми могли взагалі запідозрювати наші правоохоронні органи в тому, що вони виконують те чи інше замовлення. Якщо кажуть, що Парасюк ходить як свідок, ну слава Богу. Я, наприклад, свого часу, коли був народним депутатом, я в Генеральну прокуратуру ходив як на роботу. Я постійно ходив на ті чи інші допити в якості свідка. Ви сказали, що поки що як свідок, але ж передбачається, що можливо подання все ж таки від ГПУ в Верховній Раді буде. Я розумію, я почув. І давайте ми просто подивимося, як будуть розвиватися події. Звичайно, дуже би не хотілося, щоб правоохоронні органи використовували метод вибіркового правосуддя для того, щоб розправлятися з тими чи іншими опонентами. Якщо є залізобетонні аргументи, на чому завжди стоїть свобода? Знімає недоторканність, людина починає себе захищати. От приклад, ви Юрія Сиротюка, ви правильно привели. Я вам хочу нагадати, що коли Сиротюку оголосили вирок затримання, він був внизу на вулиці, він міг спокійно втекти, він повертається, на нього надягають кайданки, і він їде в СІЗО. Тобто свобода ніколи не ховалася за недоторканністю. Свобода ніколи не робила крику, що нас ображають або на нас наїжджають. Ми завжди готові за все відповідати. І дуже би хотілося, щоб аргументи прокуратури в ситуації з Парасюком були достатньо вагомі для того, щоб, наприклад, перекваліфіковувати зі свідка в підозрюваного, або просто з ним працювати як зі свідком, але тоді чітко про все розказувати. Процедура повинна бути прозора. Перспективи цієї справи, пане Юрію? Не можу коментувати, тому що я абсолютно не знайомий з матеріалами. Знову ж таки, я правник. І якісь уже давати комусь статусні такі визначення, але що він підозрюваний чи він винний, я би не став. Я виходжу, знаєте, як будь-яка людина, яка працювала в сфері захисту прав людини, з того, що поки провина не доведена, людина має вважатися невинною. І на цьому я стою, якщо є підстава. Не винуватою. Не винувати. От. І до того моменту, звичайно, прокуратура може брати свідчення у Парасюка, я думаю, що це нормально, але давайте подивимося. Але те, що ми бачимо останнім часом, останніми місяцями, дуже багато судових процесів, можна згадати і те, що інкримінують Олені Лукаш, і пан Корбан, цих судових процесів і інкримінації різних злочинів дуже багато, судових вироків не так багато, повісток ми спостерігаємо. Багато. Ну, тобто і до моїх колег надходять повістки з моєї навіть фракції. Ви знаєте, тут це суперечливе почуття. Так. І от Олександр говорив про небезпеку якраз вибіркового застосування закону. Тому що воно може бути справедливе-несправедливе, але якщо воно застосовується тільки до політичних опонентів, тільки з упереджених певних мотивів, а аналогічні правопорушення щодо своїх прихильників не помічаються, це теж є суттєвим порушенням прав людини. З іншого боку, в який спосіб, не допитуючи, не отримуючи інформацію, взагалі розслідувати справи? Чи їх не розслідувати взагалі? Тобто отут треба знайти золоту середину. А тут за цей баланс зберігається? Є факт, надійшов, то мають розслідувати. Переслідувати не мають. От я прихильник такого підходу. Але баланс зараз цей зберігається? Ну, не знаю. Ми тут
емоційно залучені. Та, і Олександр, і я не можу бути об'єктивним, можливо, тут ми повинні бути експерти. Нам здається, що ні. Вам також здається, що але, знову ж таки, тут, враховуючи, що ми в студії, от, я не буду стверджувати, що я в цьому питанні об'єктивний. Я хочу сказати, що я кажу, що мені не здається, а я впевнений, що баланс не зберігається. Бо коли міністр внутрішніх справ, а потім прем'єр-міністр на протязі 2-3 годин після трагічних подій 31 серпня оголошує цілу політичну силу терористичної організації, вибачте, про який закон ми кажемо. Після цих подій уже проти Авакова не те, що має бути кримінальна справа, він уже в суді має розглядатися цей факт, тому що це прямий тиск на слідство. Тому що слідчі, які в прямому підпорядкуванні під Аваковим, зараз розслідують цю справу. Після того, як міністр оголосив винуватих з прізвищами, з назвами партій, що має зробити слідчий? Ви ж подивіться. І так справа розвалюється. Вони людей тримають за ґратами. Декілька місяців не можуть нічого пред'явити. Нема жодних доказів, але людей не випускають. На жаль, або на щастя, я не знаю, мабуть, для Корбана на щастя, для правосуддя на жаль. Адвокати Корбана показали, що наші слідчі органи взагалі не вміють працювати. Тому що вони, вибачте, з них зробили посміховисько. І в результаті з такими величезними, найсильнішими статтями звинувачень Корбан пішов під домашній арешт, тому що адвокати Корбана доказали, що прокурори не готові, що слідчі МВС не готові, що ні. Можливо, вам краще повчитися в адвокатів, як слід можливо, працювати? Або можливо краще залучати на ці посади людей не по принципу особистої відданості керівництву, а по принципу кваліфікації. Це теж є варіант, правда? А кваліфікація нашої правоохоронної системи зараз на вашу думку? Залишає бажати кращого. На жаль, я працюю в Комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, і ми дуже багато про це говоримо. І тут питання не лише в тому, що є такий підбір тільки лояльних до керівництва працівників, тут ще є проблема матеріального забезпечення, зарплатні, тобто кваліфіковані люди не можуть просто за ті зарплати, які виплачують працівникам правоохоронних органів, утримувати свої родини. Тому вони йдуть або в приватний сектор, або йдуть в інші професії, там, де вони можуть більше заробити. Це проблема взагалі цієї державної служби. Як такої. Ну, знову... А відповідно і матеріали такі, а відповідно і наслідки це такі. Це треба якось змінювати, реформувати. Це теж певною мірою, я перепрошую, так. Це теж певною мірою може зіграти злий жарт з нашою демократією в тому сенсі, що дуже часто за рахунок такої неякісної роботи правоохоронців можна уникати відповідальності, коли вони щось не змогли якісно розслідувати, адвокати фахові, відповідним чином, в тому числі матеріально замотивовані. На усіх процесах уникають відповідальності. Краще. Каже, що в Україні навпаки, в років суду виправдовувальних набагато правда, менше. Правда, до тих справ, які дійшли до суду. І у нас дійсно дуже мало виправдальних вироків. Чому? Тому що прокурор приходить, суддею домовляється. Порішали? Порішали. Поїхали. Але коли попадають на глибу, вибачте, коли попадають на людину, яка може заплатити, найняти найкращих адвокатів, от тоді ми бачимо справжнє обличчя кваліфікації наших правоохоронних органів. І ми розуміємо, що от всі ці речі, які, наприклад, відбуваються зі свободівцями, це чисто політичне замовлення. Ну, ми повертаємося зараз будемо, до того. Ми зараз будемо повертатися до фінансової теми, поза яку ви сказали, що така можливість найняти найкращих адвокатів залежить від статків. Чи повинна Україна повертати Росії борг Януковича? Давайте нагадаємо проміжні результати. Як думають, можливо, думка глядачів змінилася на цю хвилину. Так вважає 61% тих, хто проголосував. Ні, вважає 39. Змінилося трошки. От дивіться, Олександр Васильович, це наш глядач, допу зробив. На якому основанні Україна не должна давати свой долг, навіть якщо брав Янукович на той момент, він був президентом України, значить брав для нас, жителів України. Не брав Янукович, брав уряд Азарова. Ну, це так, ж... як... Ну, це те, як зрозуміли глядачі. Це певна пропагандистська вже такий ярличок навішений. І у нас був дефіцит бюджету, відповідно вони йшли але, в пане Юрію, давайте України. Тут ми знаємо, куди це пішли гроші, вони пішли конкретно на проїдання, замість того, що було анонсовано, їх просто проїли і розкрали, що могли вкрасти, вкрали, що могли проїсти, проїли. І зрозуміло, що повісили на Україну. Але, за великим рахунком,
От та комісія, що працювала в парламенті і знайшла зловживань вже в уряді Яценюка на 4,5 мільярда, мабуть, треба... На 7 7 було заявлено, 4,5 було доказано, після цього змінили Осуховського, свободівця, на Березу, і на цьому комісія зупинила свою роботу фактично. Але всі ті борги, які є, от по ним треба розслідування і відповідальність. І Яценюк має відповісти, і Азаров має відповісти, і Янукович, і всі ті люди, які брали на себе зобов'язання, розказують. Це буде правильно. Але інакше країна, це буде відтворюватися та, безкарність. Вона але відтворює. Країна не повинна від цього страждати. І не можна голові держави, бо у нас парламентсько-президентська республіка, і прем'єр-міністр – це фактично очільник держави. Він не має права взагалі робити такі заяви, не має права давати пас Російській Федерації. А прем'єр-міністр обирався парламентською коаліцією, яка жодного рішення не може ухвалити самостійно. Про це журналістам в кулуарах Верховної Ради заявив народний депутат Андрій Іллєнко. Давайте послухаємо. Ми бачимо зараз так звана коаліція, яка недавно мала більше 300 голосів, зараз має 270 чи 280, яка ні одного рішення не може прийняти самостійно. Їм треба голоси Опоблока, їм треба голоси Відродження, Волі народу, бо вони самостійно не здатні ухвалювати рішення. Пане Юрію, це питання вже до вас. Ви сьогодні у Верховній Раді працювали, були на засіданні? Так. І вчора? І вчора був. Оце питання все ж таки не лише до такої плідної роботи коаліції, а взагалі до присутності народних депутатів на своєму робочому місці. Бачили ці фото, порожня зала. Ну як там знайдеться 226, якщо в залі фізично присутні набагато менше? От ви почали, ми точніше всі почали розмову про матеріальне забезпечення. При зарплаті 4600, здається, гривень, які отримують народні депутати. І які багато не живуть хто... за ці кошти? 100%. Ні, а є такі, які живуть. Давайте наприклад, так. От ті, які не живуть, для них це, можливо, і не проблема. Але ті, що живуть, то для них це відчутно. Ті, хто не живуть, вони і не ходили, і не ходять. А ті, хто живуть, вимушені ще працювати паралельно. І тому, як кажуть... Якщо стоп. Народний депутат не має права працювати. Не має права, але це відбувається, виходячи з того, про що ви сказали. Народних я сказала, що вони просто не присутні. Немає. Я не сказала, що вони працюють. Правильно. А чим вони займаються свій робочий час? Я наприклад, не можу відповідати за своїх колег, знову ж таки, за етичних міркувань, тому що сподіваюся, що працюють з виборцями. Ну, вам самому смішно, пане Юрію, насправді. Закордонному, не закордонному. Ну, дивіться, знову ж таки, битує така думка, що всі народні депутати дуже заможні, що там десь якась велика валіза з грошима, що заходять і черпають там з неї. От ми з Олександром були парламентарями і кілька скликань, і там ніякої валізи немає. Тобто... А ви виключно живете на цю заробітну плату 4700? Я не буду свідчити проти себе, розумієте? Тому що, скажу вам відверто, за ці гроші вижити неможливо. Неможливо. Принаймні, моя родина не може за 4600 гривень забезпечити свої потреби. Подивіться, які є комунальні платежі зараз, які є у мене троє дітей і так далі, і так далі. Ми зараз говоримо, що ви... на жаль, не покриваю за рахунок своєї зарплати всі видатки, тому отримую від моїх родичів допомогу. На жаль, прикро, але так є. Допомога – це добре, але ви зараз казали про сумісність. Якщо народні депутати займаються бізнес, свій робочий час, коли це вони мають бізнес, це може присутні бути робота. Добре, чому тоді хтось порожня зала? Хтось ці проєкти веде якісь, порожня. Міжнародні гранти отримує, хтось викладає, хтось ще пане десь. Олександре. Тобто, в принципі, людина... Не, пане Юрію, знаєте, я вам просто поясню. Секунду, пане Олександре, мені здається, що вже скоро буде той час, коли не закликаємо пана Гройсман, заходьте до зали, будь ласка, зараз скоро буде голосування. Батогами будуть стояти там і заганяти народну депутатів, коли потрібно натиснути якщо, кнопочку. Якщо народ довести до копіння, то там батогами не обійдеться. Розумієте, тоді вже не будуть дивитися ні на лівих, ні на правих. Люди просто зубами будуть всіх рвати. І я дуже боюся цієї ситуації. На жаль, нинішня коаліція робить все, щоб людей довести до такого стану. Правильно, про платіжки. От в мене двокімнатна квартира на Оболоні, я тільки за тепло 850 гривень.
За двокімнатну квартиру в панельному будинку. Ви мене вибачте. Я, на відміну від пана Юрія, в мене набагато більша декларація, тому що я і працюю зараз, і отримую дивіденди. Але я з жахом собі уявляю, як людина може, вибачте, на зарплату, наприклад, 1000 в 10 прожити, а такої зарплати нема. І в Києві нема. Розумієте? І люди реально зараз виживають. А ці, вибачте, за словом, негідники, які не ходять на роботу, вони плюють і на людей, і на свою роботу, і на свої зобов'язання. Бо вони в Верховну Раду йшли не працювати. Ті, хто йшов туди працювати, він на роботу ходить. А ті, хто йшли рішати вопроси за потрібне голосування, вони приходять тільки тоді, коли треба правильно проголосувати. І тому, наприклад, «Свобода» подала законопроект, за яким або позбавляти депутатського мандату, або наказувати грошима, але Верховна Рада... Система навіть... покарань. Так, але вони навіть в зал не виносять це питання. Ви не чинний народний депутат, ви б за це проголосували? От, наприклад, пропустили ви 5-10 засідань, штраф. Ні, там трошки інша ситуація, дивіться. Щодо позбавлення статусу народного депутата, то за Конституцією є вичерпний перелік. А що стосується зняття зарплати за ті дні, які не присутній народний депутат, це можливо. Єдине, що це може бути не дуже ефективний механізм, оскільки сама зарплата незначна. Коли я прийшов до парламенту... Секунду, вибачте, пане Юрію, у нас система штрафів. Пропустив 5 засідань, 20 тисяч штрафів. Оце ефективно. А, тобто більше, ніж зарплата. Так, без поважних причин. Звичайно, є відрядження, є хвороба. Але 5 засідань пропустив, 20 тисяч положив. Пропустив цілий місяць, положив 60 тисяч. Гуляй. Я думаю, що так ми втратимо коаліцію взагалі. Та ви знаєте, слава Богу. Так ми наповнимо державний бюджет, мені здається. Я ж не є адвокатом коаліції, я просто кажу, що дійсно, і от колега Іллєнко казав, що дійсно, на жаль, дивна ситуація, коаліція налічує майже 300 членів, а голосувати нема кому. І деякі питання ми голосуємо як опозиція, але деякі ми не беремо на себе політичну відповідальність. І тоді зависають ці питання, дійсно вони не голосуються. Знову таке питання до вас особисто. Ви б за цю пропозицію «Свободи» проголосували, щоб карати фінансово? Я маю її вивчити. Я ж не читав сам текст. Якщо говорити про штраф 20 тисяч більше, ніж зарплата, вам подобається? Я би не став так почекайте, голосувати. Якщо без поважних причин. Пропусти. Олександр, я просто не хочу бути популістом, я розумію, що а це не популізм. Зараз сказати. Ні, секундочку, ну ти не ходиш на... Пане Юрію, от ви наймаєте людину на роботу. Людина регулярно не ходить на роботу. Право. Я розумію. Ну ви маєте людину. Це правильно, але не може бути накладений за трудовим законодавством штраф більше, ніж обсяг за зарплати. За трудовим законодавством? Тобто це не може пане бути Юрію, принцип. Якщо ми беремо трудове законодавство, ми тоді, так як і аліменти не можуть бути більше, тоді ми в сторону відсуваємо Конституцію і кажемо, згідно трудового законодавства, та якщо людина 3 дні пропустила без поважних причин, вона звільняється з роботи. Депутат – це та ж сама робота. І тому ми дали і одну пропозицію, і другу, і третю. Жодна пропозиція в залі не розглядається. Є правова колізія, давайте скажемо. Але все ж таки треба депутатів поставити на місце. Ну ти прийшов сюди працювати, ти людям там розказував, що ти прийдеш представляти їх інтереси. Якщо ти там казав це, то, будь ласка, хоча б покажи, прийди на роботу. Переважна більшість тих, хто не ходить, прийшли по списках. Мажоритарники більш-менш сумлінні в цьому плані. Ну, сьогодні, сьогодні нікого не було. Ну, це об'єктивно, пане Юрію. Сьогодні, напевно, так раділи ухваленню тих поправок, які пішли одностатеві шлюби. Я з етичних міркувань антидискримінаційна поправка, це називається. Ну добре, не будемо говорити про ваших колег, давайте поговоримо Олександру, наприкінці я програми. Я думаю, це можна, бо він уже на даний момент він представляє суспільство. І він має право ставити такі питання. І справили, чи «Свобода» завжди мала право ставити. Росії борг Януковича, так умовно ми сформулювали питання, з яким звернулися до вас сьогодні. Закриваємо голосування, підбиваємо підсумки, так, вважаючи 10%, ні, 40%. Трошки змінилося співвідношення ваших голосів, але не суттєво. Як вважаєте, така думка суспільства про що свідчить? 40 – ні.
Справа в тому, що, звичайно, дуже не хочеться повертати гроші. І мені не хочеться повертати... Береш чужі, повертаєш свої. Навіть не це. Так, мені так. не хочеться повертати гроші агресору країні, яка убиває наших хлопців. Але в такий спосіб, в який пропонує прем'єр-міністр, це гарантовано ми повернемо. Розумієте? Тому що Росія звернеться в будь-який міжнародний суд, і будь-який міжнародний суд скаже, що Україна не права. Або шукайте механізм, або не давайте можливості Росії розігрувати цю карту. Олександр Мирний, Юрій Мірошниченко, дякуємо вам за візит до нашої студії. Далі же традиційно новини 112. Юлія Галушка, я з вами прощаюся. Щасти.